Вітаю глядачів телеканалу «Поділля Центр», ток-шоу «Сцена», Володимир Гординський та Андрій Мацейко. Знову в ефірі. Ми вас вітаємо, вітаємо всіх телеглядачів, вітаємо наших гостей на сцені, в залі, вітаємо наших експертів. І, як завжди, наш ефір. Будемо робити все для того, щоб був для вас завжди цікавим, актуальним. І ви знаходили, принаймні намагалися знайти відповіді на ті питання, які вас болять. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка, в принципі, вічна в Україні, починаючи з 91-го року, про те, як відбуваються наші вибори і чому ми так хапаємося за різноманітні подарунки. Отже, конкретно сказати, як на майбутніх виборах не купитися за гречку. Ну і, власне, представлю наших експертів, до яких, я думаю, буде чимало запитання, можливо, і відповідь на це запитання, як не купитися на гречку. Це Андрій Шинкович, народний депутат України. В'ячеслав Пілюка, член партії «Солідарність», блок Петра Порошенка, Віктор Бурлик, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Сергій Семенов, юрист об'єднання «Самопоміч». В залі також знаходяться представники різноманітних громадських політичних організацій. І ми запрошуємо всіх до обговорення, запрошуємо всіх до активної участі, але не до гіперактивної, а толерантної участі. Власне, і ми звертаємося до наших експертів. Всі ми спостерігали нещодавно вибори в Чернігові, хтось, президент, назвав їх ганебними. Тим не менш, вибори відбулися, є народний депутат, ми побачили ось те, як люди, на жаль, свій показали певний рівень. Так було, є, і ми хотіли б, щоб так не було. Що для цього потрібно зробити, і взагалі, що потрібно, яким повинен бути народ, як його потрібно виховувати, щоб цього не було. Давайте ми почнемо так. Ми починаємо зазвичай нашу передачу так зліва від мене, пане Андрію. Доброго вечора. Дійсно, я перебував в Чернігові і бачив ці ганебні черги за гречкою. Вони, звичайно, знаєте, вони вимушують замислитися над тим, до чого дійшла наша сьогоднішня політична, значить, ситуація, як не любить кандидат-депутати в своїх виборців, як він їх принижує тим, що вважає, що їх можна купити. Ви знаєте, цей продуктовий набір, в який входила гречка, рис, якась там ще інша, щось з продуктів, він коштує по закупівельній ціні всього-навсього 52 гривні. І я бачив на власні очі черги, я підходив до людей і питав, це не бомжі, це не якісь ліві люди, це люди 30-35 років, 40-45 з дітьми, по 3 години стояли. І листівка оця ганебна, в якій написано було благодійна організація «УКРОП», і написано, що, значить, російською мовою, що, значить, гражданам, прийшедшим з ребенком, буде вручатися також кілограм конфет. І вони тримають цих нещасних дітей за руку. І стоять 3 години в черзі, товчуться там. Це жах, насправді. Я вважаю, що ми побачили сценарій, який може чекати Україну найближчим часом, вплоть до місцевих найближчих виборів. Ми повинні зробити висновки. Ми повинні ганебні явища з підкупом виборців, які... А ви знаєте, чому є сьогодні такі явища? Тому що сьогодні найвища валюта в політиці – це популізм. Сьогодні я прийшов сюди, шановні друзі, для того, щоб ми поговорили про серйозні речі, для того, щоб ми дали відповідь на серйозні питання. Сьогодні прийшов час починати працювати, працювати конкретними справами, робити конкретні справи, не балакати. Людям набридла балаканина і пустослів'я. Сьогодні весь політикум хворий на пустослів'я. Люди хочуть конкретних справ. Дякую. Пане В'ячеславе, будь ласка, ми зараз надаємо слова нашим спікерам. Кожен спікер висловиться, далі ми переходимо перед говорю. Пане В'ячеславе, будь ласка. Ну, у мене погляд на гречкосійство як на явище, яке завжди було, є і насправді буде. До цього треба віднестися просто спокійно, тому що, ну, історії людства – це не тільки історія України. А ви думаєте, в демократичних таких країнах, як Сполучені Штати, чи там Великобританія, чи Германія, такого явища немає? Можливо, воно трошки якось приховано, можливо, воно зроблено там якимось під іншим соусом це подається, але це існує. У всякому разі, тоді, коли демократія тільки починалась, це, я думаю, було значно більше, ніж у нас, насправді. Тому що різниця в можливостях людей була дуже, дуже велика. Я думаю, що мінятися ситуація буде безумовно. Я думаю, що вона вже міняється. То, що ви сказали за Чернігів, ну, прикро, безумовно, прикро. Але я думаю, що
людей може міняти тільки якісь певні стресові обставини. Ну, революція гідності, загибель людей, війна. Хіба це не стресова ситуація? Це стрес. Це люди зараз якось інакше, мені здається, реагують. Друге питання. Тоді, коли от було це гречкосісто, люди йшли брали, тому що багатьох людей просто не було, що їсти. І реально так є, багатьох зараз такі обставини. Але чи вони голосували за тих, кого брали? Це теж добре питання. Я не знаю, я цього не знаю. Але я би говорив би таким чином. Перед кожною людиною буде свій вибір. Тоді, коли вони підуть, власне, до тих урн голосування. І там вони собі мають зробити, що я маю зробити? Я насправді це роблю по совісті, чи мене оцю гречку купили? І це питання буде стояти не перед нами всіма загалом, а перед кожним конкретно. І якщо ця людина, знаєте, всі люди розвиваються, всі якось ростуть в якомусь напрямку. Сьогодні він був якийсь агресивний, завтра він якийсь так спокійніше зробився, після того якісь, якісь розсуди. Десь він продавався, а потім чекає, ну що ж я роблю? Ці сумління совісті, вони у кожного є. Просто хтось так забуває, а другий працює над собою. І я думаю, я хочу в це вірити дуже, що дуже багато людей побачать по-інакшому цю ситуацію. Я в це вірю і думаю, що все буде добре. От і все. Дякую. Віктор Бурлик, будь ласка. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» приймає участь в виборах з 2006 року. Жодний раз ви ніде не знайдете, що «Свобода» чимось людей підкуповлювала. Жодний раз не обіцяли, кожний раз добиваємося справді конкретними справами. Щоб ви розуміли, гречка, і просто такий банальний приклад, що це в пакеті рис, гречка, крупи, це всього лише один із елементів підкупу виборів. Не обов'язково це підкоплювати продуктовими наборами. Я був в Чернігові, також був на свої очі, бачив, як це відбувалося. Також підкуповлюють інші металопластиковими віктами, їстками, в інші якісь, ну, там, якісь місцини вивозять людей. Тут людина Андрій сказав про такі речі, як конкретні справи. Я бачив такий борт за конкретні справи. До речі, це була партія «Укроп». Вона теж конкретна справа, конкретно ремонтували, конкретно давали в руки людині конкретну гречку. Ось вам приклад. Конкретно люди працюють і конкретно партії працюють. Оскільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не є партією газової труби чи якогось олігарха, ми за чесні вибори, наприклад, в «Свободі» був поданий законопроект про платну рекламу, заборону платної реклами. От є от на цей час на муніципальному каналі, от агітуйте. А от пускати ролики, там, забивати людей, так зомбувати, то ми проти цього. Перегони політичних партій повинні відбуватися за своїми ідеологічними, за своїми програмовими засадами. Ніхто зараз не дивиться, хто що обіцяє. Зараз реально дивляться матеріалістичним поглядом, хто скільки дає і з чого це буде стоїти. І саме на превеликий жаль, що людей, які реально щось хочуть змінити, навіть взяти, от вернемося до виборів в Чернігові. Молодь активна, яка мала голосувати, яка не стояла в черги за продуктовими наборами, зробила влада так, що була саме мінімальна явка. По телевізорі розказували про тітушок, про збройні напади на дільниці. Людина думала, на що воно мені треба. А ще плюс, сказали, що буде військомат вручати прямо повістки на дільницях. І, звичайно, молодий виборець не пішов, пішли старші, більшість з яких підписувала соціальні договори, і от така картина і з'явилася. Тому моя думка, що мають змагатися програмові засади, а не хто скільки дає. Дякую. Будь ласка, Сергій. Питання підкупу дійсно на сьогоднішній день є актуальним, але тут питання треба роз'єднувати юридичну складову та складову психологічну, складову совісті людини. А чи вплине це на вибір особи, важко спрогнозувати, тому що безпосередньо вона вимушена брати той продуктовий набір, тому що це стан держави, стан фінансовий цієї людини не дозволяє інакше дивитися на дані речі. Але в першу чергу ми повинні собі дати чітку відповідь, а хто за цим повинен слідкувати? Чи людина, чи держава? На моє переконання, це зобов'язання держави. Чому? Тому що вибори нещодавні, які відбулися, вони показали велику проблему цинічності, порушення проблеми правосуддя.
Ми знаємо про рішення Чернігівського суду стосовно того, що було визнано недоведеним факт порушення закону про вибори народних депутатів і факт вибору, ну, підкупу. Але яким чином можна боротися? Прийняти новий закон, де передбачити, що якісь конкретні категорії, що є саме підкуп, навряд чи ми зможемо постійно приймати і розширювати норму. Для прикладу, Європейська конвенція захисту прав людини, вона є прикладом живої норми. Суд самостійно розширює її тлумачення. Чи можемо ми в законі передбачити якраз ось ці характеристики? Навряд чи ми це зможемо. Це питання суду. І питання суду визначати в конкретній справі, чи був тут підкуп, чи не був, для того, щоб суспільство розуміло, нема цинічності цього правосуддя і не буде в неї зневіри. Якщо не буде в неї зневіри, вона буде використовувати своє виборче право і буде розуміти, воно кудись піде. І це виборче право має закони. Відповідно, в даному випадку ось проблема, яка піднята сьогодні, вона, мені здається, піднімає більшу проблему. Це проблема якраз правосуддя, в першу чергу. Дякую. Юрій Смаль, ну, давайте так. Нормально тут зібралися юристи, фахово, до речі, доводять речі, але проблема в юриспруденції, я з вами погоджуюся, вона існує. Проблема ширша. Навіть виборчий закон – це продукт системи, в якій ми зараз ми всі перебуваємо. І система через такі от виборчі законодавства, можливість тим чи іншим політичним силам використовувати палицю рекламну, підкупу, суди, якісь – все є складовою системи. Воно і формує от такі речі, як ми зараз маємо. І з вами не погоджуся, не буду зараз казати про пластикові вікна, вам, може, хтось інший скаже. Я вам скажу так само, знаєте, не треба бути дещо цинічним, але використовували і ви те саме, і багато політичних сил використовували це саме. Ну, з Віктором погоджуюся, в нас якби це не присутнє. І от ця виборча система, і це є і продукт нашого суспільства. І що б ви не казали, що люди повинні свідомість вімкнути, не вімкнуть. Поки не буде діяти то, що казали ви. Неправда. Виборче законодавство має бути підкріплено законом і дотриманням закону. Інакше система буде себе зберігати і надалі, і в суспільстві не залишиться іншого засобу поламати систему, ніж просто її знищити фізично. Розумієте? І ми до цього, як би ми не хотіли, ми до цього крок за кроком підходимо. 14-й рік показав, зараз вибори до місцевих рад, це саме. Стосовно виборів, КВУ порахувала, один продуктовий набор коштує 3 копійки на 4 роки, коли ми делегуємо повноваження тому чи іншому депутату. Ми можемо цим апелювати, але ми не зможемо ні громадськість, ні політичні сили, які чесно йдуть на вибори. Ми не зможемо переламати систему. Ми не зможемо переламати, бо вона так заточена на те, щоб зберегтися в тій чи іншій іпостасі для того, щоб сама себе забезпечувати. От і все. Закони так, МВС, але знов таки, а МВС буде чию сторону обіймати? Як воно буде? Суди яку сторону будуть займати? Складна ситуація дуже. Просто виходу. Йдемо на вибори, але вибору багато немає. Пане Юрію, ви говорили, треба законодавчо змінити. От поясніть мені, можливо, всім, можливо, у вас є рецепт. Як законодавчо заборонити благодійним організаціям, благодійним фондам, які зараз працюють, да, бо виборчий процес ще не почався. Фактично ніхто від конкретного кандидата чи партії нічого не роздає. Зараз, да, на сьогоднішній момент, роздають благодійні організації, благодійні фонди. Як їм заборонити людям видавати гречку, як їм заборонити ставити вікна в школах і так далі, тому подібне? Ну, на жаль, ми виходимо з європейських норм, коли ми про такі речі, благодійні фонди, кажемо, і так далі. А ми ж живемо в совку, такому ж дикому совку, що оці прогалини вони використовують. А ніяк ми не можемо заборонити. Заборонити, Володя, може тільки совість того чи іншого кандидата, той чи інший тої чи іншої політичної сили. Законодавчо треба заборонити будь-яку рекламу. Будь-яку. Бо коли я бачу там рекламу деяких кандидатів по місту на бікбордах політичних партій місцевих, які зараз активно намагаються вплинути і зайти в обласну раду, я завжди пригадую вартість цієї реклами
вона дорівнює одному бронежилету, щоб ви розуміли. А їх заліплено все. І минулого року було все, коли ми копійки збирали, тягнулися всі всією країною, а воно заліплено було все. Звідки гроші? Прозорість де? Покажіть мені. І чесність по відношенню до тих людей, які знаходяться зараз на сході. Дозвольте, можливо, власне, намалювали таку апокаліптичну картину, нічого не потрібно робити, тому що все, амінь, пан В'ячеслав. Знаєте, чесно кажучи, от цей депресивний фон, який от складається на передачі, мені він просто неприйнятний. Ну так ви його утверджуєте. От всі ми тільки, от прийдемо, ми прийдемо, от чоловік ваш, ми прийдемо, всі промпані, тільки ви прийдете, буде добре. Люди добрі, трошки мати треба. Ви розумієте? Значить, по-перше, якщо ви хочете щось змінити, то починайте перш за все із себе. 100%. Розумієте? Стоп, секундочку, я вас не перебивав, ви, будь ласка, молодий чоловік. Почекайте. Дискувати – це не значить перебивати. Вам свободі дали вже стільки слов, що вже так, як нікому. Будь ласка, дайте людям сказати. Тут же люди прийшли, теж, певно, хочуть. Одну хвилиночку. Як ведучому, я трішечки наведу лад. Да, наведіть, будь тому, ласка. Тому що наведіть, наш, ласка. Для наших телеглядачів буде трішки незрозуміло, що йде такий набір фраз і емоції. Будь ласка, у нас є, піднімають руку, на жаль, мусимо користуватися такими можливостями, що піднімають руку, коротко і чітко. Громадська організація «Сили правди», БАЦ Павло, голова цієї організації. Хочу сказати такі прості речі і перевести це з ваших слів в такі зовсім другі, позитивні, дякую. Динамічні речі. Просто дякую. Побажати всім мешканцям нашого міста щастя. А щастя – це така річ, знаєте, що ти, якщо ти сам нещасний, то ти не можеш нікого зробити щасливим. Формула, до речі, дуже проста. Я хочу сказати, ми не можемо змінити систему. Ми можемо як громадськість, як політичні партії, як просто люди, які говорять в маршрутках, змінити одну річ. Щоб це не було популізмом, просто ті популістичні речі щодо наборів з цукерками чи без цукерків. Це робиться просто. Хай ці люди, які справді, знаєте, чекають Кармелюка, який три рази тікав з Сибірі, приходив, там, можливо, на той час не тими методами і щодо того закону хотів якусь рівноправ'я. Але ми можемо проконтролювати, можемо говорити про це, не тільки перед виборами. Людина хоче роздавати гречку, хай роздає. Хай він скаже, люди, в мене стільки грошей, я вже в такому віці. Я хочу положити руку на Біблію, на серце. В мене є куча мільярдів грошей, які я заробив грошами, які ніколи не крали, руками, які ніколи не крали. Хочу це все роздати. І кожного понеділка, вівторка, середа і п'ятниці, і в суботу після 12-ї, як в церкві відправиться, роздаю все. Хай заявить, що це 10 тонн на тиждень. Де ми цю людину будемо самі підтримувати, і ця людина доведе, що це так. Тому площину можна перевести дуже просто. Хочуть люди, хай роздають, але це повинно бути таке не за місяць, а за два перед виборами. Дякую, і цим власне людям треба давати ефір, і хай вони обіцяють і кажуть, і хай ці люди на сьогоднішній день не стримують це хоча б через місяць, хай ці благодійні організації будуть, ми будемо їм підтримувати, раз у людей є стільки грошей. Якось прозвучало питання, чи можна заборонити благодійним організаціям, благодійним фондам? Так. Можна... Я вибачаюсь, якщо я я передаю вам мікрофон. Чи можна благодійним фондам всім бажаю щастя. Давайте в такому ключі без негатива спілкуватися. Чи можна заборонити? Я звертаюся тоді до всіх наших спікерів, будь ласка, по черзі, чи можна заборонити благодійним фондом робити цю річ? Так, це можна зробити. До речі, на сьогоднішній день є пропозиція Комітету виборців України стосовно внесення змін в закон. І якраз ця прив'язка стосовно того, що саме використання символіки, тотожної символіки, яка використовується партією. Тому що якщо ця норма буде прийнята, в суда вже не буде можливості відступити для того, щоб не визнати. Тому що тут ми вже не будемо встановлювати факт, а чи давали і хто давав. Ми вже будемо тут встановлювати факт відповідності зображень стилістичних, словосполучень і так далі. Тому можна це зробити. Тільки що з залу сказали про популізм, а потім розказували, що зобов'язати чи якось попросити кандидатів, щоб вони цілий рік роздавали. Оце є популізм. Всі розуміють, що цього ніколи не буде. Кандидати, вони, ті, що мають гроші, вони... Знаєте, таке, що роздають цілорічно від каденції до каденції, до речі, і роблять це навіть не говорячи про це. Так. Андрій, але діло не в тому. Діло в тому, що
Це ніяк не зобов'язати, оскільки, щоб ви розуміли, як олігархічна партія йде на вибори. Збираються піар-менеджери, і це не тільки ставлять ставку на підкуп виборців, все там вони соціологія, і вони бачать, де більше треба роздавати, де менше, де більше треба возити людей в Почаїв, де не треба возити людей в Почаїв, де вони і так проголосують. І це все схематично регулюється. Не будуть роздавати так гречку, будуть соціальні договори підписувати, як це було в Чернігові. Типу, виберете, якщо я стану кандидатом, прийдете там з цим договором, я вам дам гречки. Тобто, буде інші методи. Але діло в тому, що це совість кандидатів. Якщо вилучити реально, от, наприклад, те, що пропонувала «Свобода», немає платних ефірів, тобто є, наприклад, компанія, рамки кампанії виборчої, немає оцих великих потоків грошей на виборчу кампанію, там сіті лайти, бікборди, радіо ФМ-ки, і воно само собою стане. І люди, напевне, будуть дійсно приглядатися, а в кого яка реклама. Мило, дякую, будь ласка, пане Вячеславе. Дякую вам. Я знаю багато волонтерів, і коли вони збирали свої пакунки, везли там на схід, там було такі, що їм потрібно було транспорт, було ще якісь потреби і так далі, приходили до людей. Багатих людей міста Хмельницького. Я не буду, до речі, називати їх фамілії. Не буду спеціально. От не буду розказувати, що це при такій партії. Там, стоп, секундочку. Чому ви постійно включаєтеся? Я говорю, а ви собі потерпіть трошки, чоловіче. Ну, вже ж вчиться культури якоїсь. Я. Значить, дивіться. І ці люди давали і не потребували ніякої там, щоб їм там якимись грамотами вписали чи щось таке. Люди просто робили. І кожний, напевно, в нашій країні, я сподіваюся, що от були там, збирали якісь речі там по магазинах, нам. Хтось кудись звертався ще з якимись потребами. Дуже багато людей в цьому приймали участь. Значить, могли. Значить, хотіли. Розумієте? Друга справа, коли перед виборами готується ціла компанія, ну це ж видно, вибачте мене, вибираються кольори, вибираються слогани, вибирається ціла йде політична програма. Це насправді технологія. Хіба ми вже не навивчилися з вами, що це технологія? Ми хіба не бачимо? Ми не розуміємо, хто кого куди возить, якими кришами накриває, чи якісь там ще там і так далі. Не буду я, знову ж таки, я не люблю взагалі критикувати, і це не моє правило, розумієте? Просто я собі так думаю, що люди вже стали розумніші, неправіви. От мені не подобається, що в нас постійно людей роблять якимись дураками. Оце був інший... Ну, чекайте, це насправді... ви постійно, це ваша основна теза, що люди дурні, їх можна всіх купити. Неправда. Як з вашого дозволу, пане Андрію, будь ласка. Так, будь ласка. Пан Юрій, я підтримую повністю пана Вячеслава в тому, що якраз результати виборів в Чернігові довели, що гречку брали, а на 10 тисяч виграв інший кандидат. Це перше. Друге. Шановний представник «Свободи», я вам абсолютно співчуваю, повірте мені, тому що якраз ваш лідер виступає на олігархічному каналі «Інтер», на каналі Фірташа Льовочкіна, в якому частину має ОРТ. І ви, будь ласка, шановний, майте совість. Раз. Друге. Шановні, що ми обговорюємо зараз? Ми хочемо заборонити ремонтувати школи, дахи, вставляти вікна, які дують, будувати спортивні комплекси. Ми хочемо заборонити реальну розбудову України. Чекайте, а Україна це хто? Це сусіди наші? Чи може це наші якісь інопланетяни? Це ми з вами, шановний. І ми кожний пан Юрій, має сьогодні собі сказати, що ти робиш для України, сьогодні які ти конкретні речі робиш, що ти вчора робив. І якщо ми їдемо по дорогах, які, ну просто жах, і ці аграрії, які 50-тонними машинами руйнують дороги, збирають врожаї, грабують селян на їхній землі, а приходимо ми, конкретні справи, і ми сипемо, тому що там вже немає як шкільний автобус приїхати. І я вважаю, що забороняти кожній людині, волонтеру, благодійнику, людині, яка любить Україну непатріотичними гаслами, Україну продають з найбільшим... Україну продають з найбільшим патріотизмом на вустах, насправді. А треба Україну, Україну треба любити і працювати для України не гаслами, а конкретними справами.
Скажіть, будь ласка, коли збирає меценат чи благодійник, да, продукти, везе там туфлі і так далі, і роздає в Луганській області це бідним людям чи бідуючим людям, ми аплодуємо, ми кажемо, що це здорово. Це прекрасно. Коли в Хмельницькій області він робить те саме, ми кажемо, що ж ти робиш? Нащо ж ти роздаєш ту гречку? Да не гречку сьогодні купують. І я в Славуті знаю, що купували голів сільрад за гроші. Бо приносить голові сільради 5 тисяч і каже, парень, ти даси мені 30% в селі, ти получиш 10, а якщо не даси 30%, то більше 5 ти не отримаєш. І ніхто сьогодні не бігає по селу і не роздає ці гроші. Тому що треба принести кому? Голові сільради, директору школи, батюшку, батюшку. Ото він з хрестом похрестився, бере 5 тисяч, відвернувся в кишеню і пішов агітувати. Давайте поговоримо про те, як не допустити цього. Що в нас робиться в державі? В нас добрі справи і конкретні справи роблять тільки ті, хто набрали собі мільйони. От вони набрали мільйони, кажуть, ми робимо конкретні справи. А коли Юра робить конкретні справи, але немає мільйона, ці конкретні справи не спрацьовують. Бо йому не в залік вони не йдуть. Юр, ти можеш в школі поставити вікна? Звісно. А чого ти не можеш? І ти постав, а вони можуть і поставлять. Конкретно? Так, конкретно. То конкретно робіть і не лізьте в депутати. Оце робота, оце благодіяльність. А я ставлю вікна, збираю гречку, плачу голові сільради для того, щоб стати депутатом, це неправильно, це аморально. І це не находить в людях відклику, бо вони ж розуміють, що їх купують за дешево. Я пропоную, що треба зробити, щоб цього не було. Люди, сьогодні назвали там одну партію, УКРОП, що роздавав там, да, в Чернігові. Та не УКРОП роздавав, а роздавав конкретний громадянин, який йшов від УКРОПу. Якщо б у нас сьогодні вибори, оці місцеві, відбувалися дійсно по партійній системі, то в нас ніхто не носив би ніякої гречки. І ніхто нічого би не робив би для вікон. Тому що партія не стане позаред дороги, якщо вона себе поважає і знає, що вона не один день буде працювати, а їй треба ще через 10 років, вона буде зовсім по-інакшому агітувати. А в нас сьогодні написано вибори по партійній системі, але з відкритими списками, і відкриті списки – це звичайна мажоритарка. І виграє той на окрузі і набере найбільший відсоток. В кого вікна будуть поставлені? Хто замість гречки дасть 5 тисяч директору школи? Хто привезе все, що тільки можна? І потім напише, бо він же ж, я розумію, що на російській мові скромність украшає чоловіка. На що вам лишні прикраси? Тому ви не скромний. Ви кажете, я роблю конкретні справи за конкретні гроші. А ми робимо конкретні справи без грошей. Без грошей. І робимо це, як я, 25 років. Бо я не бачив вас на конкретних справах в 89-му році. І в 90-му році, коли була радянська влада ще. Ну, не було. Бо ви тоді займалися тим, щоб зібрати гроші для того, щоб завтра робити конкретні справи. Я одну репліку. Я дякую вам всім. Більше я нікого більше не ображу. Я коротку репліку. Я хочу закликати, пробачте, не почув, як вас звати, цього шановного добродія, закликати, щоб ви повідомили про конкретні факти підкупу. Якщо є прокуратура, є, звертайтеся до народних депутатів. Я вас прошу, повідомте, тоді ви виявите свідомість. Ні. У кожного порушення закону є прізвище. Ідіть і подавайте на тих, хто дає гроші за голос. Це підкуп, за яким потрібно всім нам боротися. Я думаю, в цьому ми якраз єдині. Я з вами трошки не згодний. Почекайте, хвилиночку. Я вам скажу таку річ. Знаєте, наче судову систему, я не вірю в то, що можна вивести толк. Ви вибачте, будь ласка. Значить, тепер дивіться, тепер ми приходимо тільки до одного. Що от люди говорять, передачі проводяться, люди між собою спілкуються, мені здається, це єдиний вихід. Тільки що хотів би зауважити, представник влади сам не вірить в судову систему. Він сказав, що ви беріть і робіть. От дивіться, от при владі. Це ми про мене. Так, звичайно, окей. При владі, солідарність. Не вірите в судову систему, я то що робити буду? Я дуже сильно володарюю у себе ми практиці здоров'я, я лікар. От там я повний хазяїн над своїми лікарями, медсестрами, тренерами. Повірте мені, більше я ніякої влади не маю. Ви мені не подали руки, хай буде на совісті вашої партії, що ви себе так ведете. Окей, я по-друге... Я скажу, він побоявся лікарю руку подати. Не треба про це. Для того, щоб повернутися в рамки нашої дискусії, дивіться, ми підняли дійсно важливе питання. Форма підкупу. І з цього треба виходити. Чи треба допомагати? Треба існувати волонтерам? Звісно, треба.
Без питань. Але коли ми піднімаємо, кажемо про підкуп, ми кажемо про поєднання виборчого процесу і про проєднання символіки, пов'язаної з кандидатом. Ось про це треба... І це ж технологія, ви це розумієте. Так, це технологія. Усім доброго вечора. Олег Черненко, громадський рух «Чесно». Дивіться, ми говоримо про підкуп виборців на кожних виборах. Змінюються виборчі системи, підкуп залишається стабільним. Ось, і стабільним символом є гречка. Але ну, я закликаю не бути романтиками в питанні, що ми швидко це поборемо. І дасть Бог, у 17-му році в нас буде закон про фінансування партії, він запрацює, який звузить можливості для підкупу, да, корупційну складову, але вона все одно буде. І тут же питання до всіх, як до політичних партій. Тому що ну, будь-який закон ну, насправді гарний юрист може обійти, і підкуп може вилитись у іншому плані. Просто можна зменшити можливості. А від всіх інших учасників цього процесу залежить, наскільки ну, цей підкуп буде яскравим, наскільки він буде впливати на вибори. І ну, можна, так як зараз це вже стало ганебним процесом, що засуджується всіма ну, думаючими людьми, ці черги за гречкою, ці соціальні угоди. Ну, я сподіваюся і вірю, що це вплине на свідомість виборців, що ну, люди будуть соромитись цього. І ну, ми насправді дуже молода держава, і ми тільки встановлюємося, ми встановлюємо свою виборчу систему. Ми її можемо зробити таку, як в Африці. В Африці, наприклад, якщо кандидат не йде без хабаря до виборця, ну, з ним взагалі ніхто не говорить. Ми можемо бути, як в Європі, де ведеться конкуренція програм. Тому потрібно працювати всім і щоденно. І ну, насправді нас чекає попереду тільки успіх. Дякую. Дуже добре, що ви таку якби позитивну якби струю таку внесли. От ваша воно це класно, це здорово. Це здорово. Льовочка, це дуже здорово, що це так є. Справи. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ви прийдешні до нас. Ви не Хмельницької області. Ви за місяць виграли вибори до Верховної Ради. Ви такий геніальний політик, чи все-таки підкуп виборців? Ну, я думаю, в першу чергу, все-таки я дякую вам. Пане ви знаєте, я думаю, що ви пан Юрій, секундочку, можна? Да. Я все-таки прошу на правах ведучого, я собі дозволяю, весь час, своєї журналістської кар'єри дозволяю. Якщо питання є певної частині, десь порушує чиїсь гідність, ні, ви що? Я вас задозволяю тоді відповідачу не відповідати. Скажу просто, колись так Вітренко там її спитали дещо, каже, пані Наталю, хочете відповідати? Хоч ні. Я відповім. Все, так що, будь ласка. Ні, Боже збави, я вам дуже, я вам щиро дякую за питання, а ті, хто засміялися на чолі з паном Юрієм, ви посміялися з тих мешканців, які мене обрали, мешканців Красилівського, Білогірського, Теофіпольського, З'ясинського і міста Тишин. Тому я хочу вам сказати, шановні друзі, шановні учасники передачі, що прийшовши дійсно тільки у вересні місяці, я прийшов і побачив, що політики взагалі нічого не робили. Ні як депутати, ні законотворчо, ні своїми депутатськими повноваженнями, речагами, ні функція народного депутата здійснювати контроль. Цього всього не робилося. І люди довірили мені і дали мені можливість попрацювати тільки тому, що ми прийшли в повний вакуум, де був депутатом якраз один з представників тут, так сказати, шановних наших людей, які руку вже не подають. Уявіть собі, до чого ми країну довели, що руку не подаємо один одного. Це просто жах. Тому... Так, дискусія прекрасна. Я бачу, ви маєте думку з цього приводу. На чому ваша думка базується? Скажіть, будь ласка, от на чому базується ваша думка? Моя думка. Вам хіба неприємно, що до вас апелює народний депутат? Моя... Кожен день, я думаю, у вас така є можливість. Тут ви не народний депутат, ви тут такий самий учасник ток-шоу. Я, шановний мій, народний депутат. Що? Ви знаєте, основна місія депутата... Так. Основна місія депутата. Я не хочу... Я не знаю, що таке місія. У мене є закон про статус народного депутата. Послухайте. Давайте ви мене на цьому да. знаєте. От я просто я вам скажу, підказав, бо я думаю, що я вам скажу, новина. Дякую за підказку. Дякую. А я вам тепер скажу наступне. Ви мусите писати закони. Що я роблю? Не для Білогірського 189 округу, розумієте? Ви не... Чому ви не любите людей? Я люблю людей. Але ви не переводьте. Ви знаєте? Панове ведучі, будь ласка, займайтеся своєю роботою. Пишіть закони. Для молодих, для студентів. Двох людей. Це лише і переконуйте без вікон, і без плитки, і без всього іншого. Переконуйте. Ідіть і спілкуйтеся. А в чудеса я вас підтримую. Дякуємо. Я закони пишу хочу для всіх. Сказати, ласка, але для пан В'ячеслав, виходить діалог, надзвичайно фаховий лікар. Тому абсолютно слушно. Все-таки ми на початку попереджали. Будь ласка, я
політика закінчується, закінчується дискусія, настає життя, яке воно не було, як Лев Васильович каже, не зовсім правильне, але менше з тим воно є. Тому все-таки дотримуємось регламенту, певного порядку, дослуховуємося один до одного. Тому що навіть в Верховній Раді посварилися, побилися, вийшли і разом йдуть в кав'ярню пити народний чай. Тебе знали, я з представниками «Свободи» завжди каву п'ю, задоволення. З Андрієм Ільєнко, це Сусуховський, бо такі прекрасні політики. Дуже гарна дівчина, зараз задасть вам питання. Пробачте. Може не вам, може другому. Сергій Вікторія, ну, хочу вам сказати на рахунок продуктових наборів, на рахунок віко, на рахунок цього всього можна говорити безліч разів, що це добре. Так, дійсно, це добре, що хтось щось відбудовує, хтось комусь щось дарує. Але, шановні панове, давайте зрозуміємо причину цього всього. А причина в тому, що попередні депутати, коли йшли на попередні вибори, у кожного дуже багато було обіцянок, дуже багато було програми, дуже багато було всього того, що було не виконано. І ми дійшли до цієї ручки, коли людина, тобто та сама бабуся на двох палках приходить за тією гречкою. Тому що наші діти вимушені бути на вітрі у школах старих, тому що ремонти проводяться від виборів до виборів. А це саме зробили ті депутати, яких ми обрали з вами. І яких ми, на жаль, знову маємо обрати за ту саму гречку, за ті самі вікна. Але потрібно встановити закон за слово. І покарання за слово в тюрми за те, що не зробив. Сказав, не зробив. Не було важливої причини, не зробив в тюрму, а ще краще на розстріл. Тому що мають люди самі, і держава має ставити ці вікна. І людина має отримати достойну пенсію, щоб купити собі гречку. І щоб ми могли самі не протягувати руку. І те, що має держава забезпечувати тих самих військових. А на рахунок того, не буду казати також прізвища, на рахунок того, що волонтери, бо я є волонтер, що волонтери ходять з протягнутою рукою до багатих людей. Дійсно, ми ходимо, ми звертаємось, і повірте, більша частина дійсно каже: «А можна мені грамоту?» «Звісно, можна. Раді військових ми готові виписати вам хоч і медаль випиляти з каналізаційного люка. А можете сказати колись десь в якомусь ефірі словечко, що там перед виборами?» «Звісно, можна. Скажемо і не одне». Чи були люди нормальні? Скажіть, будь ласка, тільки чесно. Це так. Всі так за грамоти? Ні, я вам сказала, більша частина, не всі. А можна сказати, всі ті, хто їздив, ну ні одного депутата я не бачила, щоб поїхав на передову і не піарнувся хоча б в Фейсбуку. Ні одного. Так що це всі. І знаєте, що саме страшно? Саме страшно, що ці бігборди, які вартують дійсно як один бронежилет, вони розташовані над окопами наших військових, які там і гинуть під тими бордами. Оце саме страшно. Все те, що ви зараз говорите і друг друга ображаєте, це ну, до політики немає зараз на даний момент ніякого відношення, але грош – це на вам базарний день, те, що ви от зараз це говорите. Тому що якщо, наприклад, ви, пане Шинькович, ви є діючий депутат, що ви зробили за цей період часу, щоб поміняти, щоб одна бабуся з іншою не йшла з протягнутою рукою. Просто чи не ніякого нічого особистого. Мені просто цікаво, як питання до народного депутата. Дякую. Я готовий вам доповісти про всю свою роботу. Я сьогодні є автором 41 законопроекту, один з яких вже вступив в дію. І знаєте, той, що вступив в дію законопроект, це заборона на виселення і на приватизацію помешкань, де мешкають мешканці гуртожитків. Це 500 000 людей, яких просто ганебно виселяли. Люди, які мають трошки більше влади, які мають інші речі. В нас є, нами прийнято, мене дуже насправді образило, що я пишу закони для Білогірського району. Так, і для Білогірського пишу, і для Ізяславського, і для міста Хмельницький, для всіх людей. Тому що я коли приїжджаю на округ, сьогодні ми зареєстрували законопроект. Законопроект дуже, дуже банальний, але він вкрай потрібен. І він опосередковано, конкретно впливає на майбутні пенсії в тому числі. Це зняття земельного податку під тваринницькими фермами. Але умова, якщо рік підприємець не платить земельний податок, він зобов'язаний збільшувати поголів'я на 10%. Ми маємо стимулювати, як можна підвести зарплати, як можна підвести пенсії, виключно стимулюванням економіки. У нас немає іншого шляху. І я згодний з вами, коли люди будуть самодостатніми, тоді в нас буде справжня демократія, справжня свобода слова. Тоді не будуть мене, дякую вам, називати талановитим. Мені приємно, але я не заслуговую на таку назву. Пане, на жаль, я ще маю добре попрацювати, щоб пане ви дали я таку дозволю позитивну оцінку. Все-таки це депутатський звіт, закон передбачає 10 хвилин на радіо, 20 хвилин на державній телекомпанії. Виступати зі звітом. Все-таки ми хочемо почути, почути наших я потім колег, можна вам відповім друзі? Окремо? Повно. Добре? Домовились. З задоволенням це зроблю. Я вважаю, що після виборів потрібно працювати значно більше, ніж до виборів.
Я абсолютно згодний з представником «Свободи», що має бути боротьба програм. А ви знаєте, чому люди вже не вірять програмам? Тому що ні одна партія не виконує своїх програм. І ми ж це знаємо. Скажіть, будь ласка. Андрій Васильович, одразу запитання до народного депутата. Чому й досі немає якогось законодавчо прийнятого, да? Що кожна партія має нести відповідальність за те, що пообіцяла. Пообіцяла, не виконала, значить, до прикладу, наступні дві каденції ця партія не йде на вибори. Ви знаєте, я вам скажу, який може бути механізм. Механізм повинен бути механізм, який колись був в законі. Можливість відкликати депутата. Чому й досі немає? Ми про механізм відкликання, чому це не тільки... Такий механізм вносилося багато в попередньому скликанні, за нього не голосують. А знаєте чому? Тому що, ні, в парламентарів, народних депутатів, на жаль, немає можливості. Такий механізм є, тільки нікого ще не відкликали. Щодо тематики сьогоднішньої зустрічі про підкуп, я скажу наступне. Тут є два аспекти – юридичний і моральний. Майже всі наші благодійники діють в абсолютно чистому юридичному полі. Ось, наприклад, виборча кампанія, вона триває там деякі 90, деякі 60 днів, ну, в різні ради. Так? Вся благодійність, крім нових там геніальних кандидатів, можна так сказати, вона відбувається на протязі року, двох. Тобто ми можемо бачити, скажімо, от ваш колега з Городоцького району, так? Абсолютно чисті вибори були. От ми спостерігали, да, ми можемо сказати, вибори були абсолютно чисті. Все було зроблено до виборів. Тобто відкатані діти на море, так? Хтось там возить в Почаєв. Ви проти оздоровлення дітей? Чекайте, давайте я тепер договорю, а я не буду перебувати. Так ось. Тобто вся ця передвиборча благодійність, вона робиться юридично тоді, коли ще виборчої кампанії нема, коли немає і кандидатів. Так? Тобто притягнути за це нікого не можна до відповідальності, лише як висловити моральне незадоволення. Так? Навіть під час виборчої кампанії, якщо ми кажемо заборонити благодійним фондам, ну завтра зроблять благодійний фонд, який буде називатись зовсім по-іншому, але в селі всі будуть знати, від якого це кандидата. Так? І так само бабка буде питати, це від кого? Це там від Петра Степановича. Добре. Я хочу сказати наступне. Біда ось чому. Біда в тому, що конкретні справи мають відповідати конкретним посадам. Чим має займатись лікар? Лікувати, так? От уявіть, ви приїхали на свій 189 округ, подивились, що робиться, і вас схопило серце, так? Вас привозять в кардіологію, так? А кардіолог замість того, щоб серце лікувати, і він шпаклює в лікарні. Це ми шпаклюємо, ні, а він лікує. Добре, а він ставить вікна і каже, це моє конкретні справи. Каже, слухай, блін, мене серце хапає. А він каже, почекай, чувак, я тут вікно поставлю зараз. Тому ми робимо, так, ось, щоб не ставив лікар вікно. Депутат, кльовий депутат буде тоді, коли... Держава а як ніхто інший це не робить, то дивіться, хто це має робити? Ви, як депутат... Робити. Держава не має коштів. Ми як всі держава, шановні. А чому коштів немає? Не перебивайте держава. Ви, як депутат, повинні робити так, щоб люди мали заробіток, щоб держава ставила вікна. Тобто ви маєте там, в Верховній Раді, вибивати фінансування, для того, щоб держава поставила вікно, а не ви... І ви тоді сказали, дивіться, я вибив з державного бюджету, ось ми поставили всі вікна, а не так, що ось мої конкретні справи, я купив вікно і вставив. Ми 90 мільярдів направили на війну. Зрозуміло. Андрій, я одну фразу. Васильович, у нас ще є спікери, ось хлопці. Я одну фразу, одну фразу тільки. Одну фразу, одну. Повірте, ніхто проти того, що ви багаті люди, і це нормально. Чому багаті люди мають робити добрі справи? Це вже третє. Добрі справи. Чому вони мають робити добрі справи? Для того, щоб йти в депутати. Для чого вам бути депутатом, як ви без цього робили добрі справи? Вставляйте вікна, давайте гречку бідним, любіть дітей, ну не лізьте в Верховну Раду. Лев Васильович, чудово, що в нас є такий подразник, як народний депутат. Ви спитали мене, я можу відповісти чи ні? Але, Лев Васильович, я можу відповісти? Я можу надати, хочу ще, пане Андрій, з вашого дозволу, я надам слово нашим. Андрій, на правах другого ведучого, я одну ремарку. Лев Васильович, в вашому розумінні, багата людина отримує заробітну плату 3,5 тисячі гривень? Це, якщо не помиляюсь, тільки отримав Андрій Шинкович до того, як став народним депутатом по вашій декларації, де середньо у вас була така зарплата. Багата людина, давайте люди добрі. Порахуємо. Це та людина, чи яка може завести дітей відпочивати, бо вона їх любить. Давайте. Вона любить школу, вставляє вікна. Да? Вона любить бабок і везе гречку. Везе. Суперово. Я питаю, для чого ви лізете в Верховну Раду? Ви і так маєте достатньо грошей, щоб допомагати дітям любити школи. Що ви конкретно хочете знати? Лев Васильович, по-перше, вже... Депутат Шинкович вже в Верховній Раді, вже не лізе. Будь ласка, спікери, Лев Васильович, я звертаюся до наших... Потрібно писати закон. Пане Андрій, я звертаюся до спікерів, ви маєте пріоритети справи, пане Вячеславе, будь ласка. Знову ж таки, звертаюся до вас, будь ласка, давайте
перейдемо в якесь конструктивне русло. Хотілося б говорити по суті тої теми, яку ми тут зібралися. По-перше, я, наприклад, особисто незадоволений, що маса людей взагалі не мала можливості розмовляти. У нас одні й ті самі збуджують інтерес, а всі решта не спілкуються. Принаймні, це добре, що збуджують, да, хоч якісь емоції. Ну, не збуджують, але є люди, які хотіли, могли, напевно, задати якісь питання, розмовляти. Це перше. Друге. Дивіться, от у самій дискусії ми прийшли до висновку, що і всі, не тільки ви, всі решта, що настільки все складно в плані того, щоб доказати, що оця благодійна діяльність не є такою, знаєте, щиросердою, а є дуже складно. 4 роки людина окучує один район, і воно потім стається те, що має статися, розумієте? Тому, але ви сказали, ви говорили про моральний аспект. Мені здається, що раз не на юридичному полі ми поки що з цією юридичною системою не зможемо кінці звести, значить лишається тільки один моральний аспект. А тепер давайте розберемо, що ми маємо на увазі, коли говоримо про моральний аспект. А тут, дорогі мої, ваша роль, ваша, суспільних організацій, ребята. Як ви поведете, як ви будете гостро, отак як сьогодні, в принципі, отак як сьогодні, досить гостро ви задаєте питання. Це класно. Ваша, чесно, ваша, вибачте, опора, розумієте? Я не знаю, які тут ще є суспільні організації. Це правильно. Друге питання, що треба давати цим більше людям мікрофони. І прошу, будь ласка, дайте людям мікрофони, хай вони скажуть. Доброго вечора. Добре. Дякую за надане слово. Друга жінка. Це вже рекорд нам сьогодні. Давайте хоча б будемо згадувати про 30%, які прописані в новому законі. Альона Береза, громадський активіст, громадський діяч. Не знаю, не буду так навішувати собі ярлики, але працюю досить активно і з політичним середовищем, і з громадською діяльністю. Головний меседж хотіла сказати, головна проблема – це те, що у нас політики немає. На жаль, у нас немає політичних партій, у нас просто проекти, не ідеологічні проекти, а проекти одного якогось лідера, який має нормальні мішки і нормально фінансує. Тому що у нас партії робляться під вибори, відкриваються, конкретно відкриваються. Хотіли прописати, кричали всі, що забороняють розвиватися партії, але ніхто не розвиває структуру нормальну партійну. І навіть ті організації партійні, які були купу років, вони все ж таки не збудовані, як потрібно. Вони не знають, що таке ідеологія. І ви знаєте, коли, чесно, можна не рахувати це політичною агітацією, але от я хотіла за Хмельниччину сказати. Ну, це жах, коли ти перебуваєш в іншому місті, коли в тебе в Фейсбуці вилітає фотографія, коли в центрі міста стоять люди, талончики беруть, вже не гречку навіть беруть, а талончики на 2 тижні роздають. Коли в нас сьогодні на маршрутках їздять, громадські організації рекламуються. Але все ж таки людина буде йти на вибори. Я просто не уявляю, що в нас буде з мерськими перегонами, і що в нас буде з виборами депутатів до міської ради і в області. Це просто жах. І ви знаєте, коли ви говорите, що це справа громадськості роз'яснювати, нормальна політична сила, вона також має спілкуватися з виборцем. Ви маєте думати про свідомість виборця, ви маєте приходити, ви маєте мати більше зустрічей, ви маєте між собою мати більше дебатів, а не просто користуватися білбордами, які ви за 2 місяці собі забронювали, тому що ви собі це можете дозволити. Неправду я говорю за конкретні справи? По місту висить дуже багато. І відсотків, напевно, ж так 60. Ми можемо собі дозволити. Ви мені не апелюйте, будь ласка, маю своїх декілька хвилин. І це не тільки ви. Бордів в нас вистачає, в нас люди дерева охороняють, парки вже охороняють, згадують, що у нас парки є. Ви знаєте, все чудово, всі користуються такою можливістю, але, можливо, будемо працювати з людьми і не будемо їх рахувати за людей другого якогось старинного сорту, тому що ми тільки почали говорити, і ми вже зразу почули, що у нас є народний депутат. А я рахую, що ви маєте бути такою ж людиною і таким же громадянином, і не говорити, що у вас є закон і тому подібне. Ми з вами одних поглядів, до речі. Тому проблема є і буде вирішуватися тільки нормальними законопроектами. На жаль, ви не подарували нам нормального законопроекту про місцеві вибори. На жаль, я читала його, там не прописано обмеження
по політичній рекламі, ні по зовнішній, ні по якій. Там так само вміщено дуже велика можливість політичної реклами. Обіцяють нам подарувати закон про про обмеження політичної реклами, даю гарантію, його не буде. Тому проблема буде і повинні ми самі вирішувати. І я надіюся, що свідомість людей все ж таки виграє в даному випадку. Дякую. Можна було. Власне, знову ж таки, Альона таку намалювала таку безрадісну картину, просто складати. Закінчила оптимістично. Закінчила оптимістично. Це так само, вибачте, дозволю собі, як в школі, наприклад, в класі, всі вийшли діти нормальні, а два наркомана. Школа винна. Та що, при чому тут школа? Там є ще батьки, там є ще оточення, сім'я, багато чинників, власне кажучи. І от пан Юрій, активний учасник революції, і ти каже, тут влада, ми всі не здалі, а тут же сам ту владу міняв. І успішно. Ну поки. Ну наскільки успішно. У нас є, я перепрошую. Доброго дня, Микола Кулик, громадянин України. Я нещодавно прочитав слова одного архімандрита. Він сказав, що обманщик – це не лише той, хто обманює, але той, хто обманюється, також є обманщиком. Тобто, якщо людина купується на якісь лозунги, то винні обидвоє. І запитань в мене немає. Я от недавно, буквально сьогодні прочитав, принц Саудовської Аравії віддав на благочинність 32 мільярда доларів просто так, без ніяких виборів. Да, Отто фон Бісмарк колись сказав, що ніколи так не брешуть, як під час охоти, виборів і війни. Тож я хотів би просто до людей звернутись, вірити не політикам, не священикам, а повірити в свої власні сили. Можна, будь ласка? Дякую, супер, будь ласка. У нас, на жаль, вже час добігає до завершення. Давайте поставимо таку не крапку, а три крапки, мабуть, тому що все ж таки, я думаю, що можливо, ще й до виборів ми повернемося до цієї теми, а може і ні. Будемо оптимістами, сподіватися все ж таки, що люди будуть, навіть хай політики роздають, і люди, можливо, як брали, і будуть брати, але все ж таки будуть приходити на дільниці і обирати про те, що ми сьогодні говорили, за політичними програмами, не обіцянками, а саме програмами, які чітко прописано, що і коли, в які терміни має зробити той політик чи та політична сила. Власне, будемо такими оптимістами, хоча я сам не вірю в те, що я сказав. Дякуємо всім нашим гостям, дякуємо вам, шановні експерти, дякуємо вам, шановні телеглядачі, до зустрічі в ефірі, до побачення.